Je to ďalší diel série Ukrajinský zetím. Som v kapitole čísla 1 a čaká ma tu posledná štvrtá výzva. V dispozícii mám 9, 10, 11. V dispozícii mám 3 životy. 9, 10, 11. Je toto číslo 14. C. Номер 14. 7, 8, 9. 7, 8, 9. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Тобі 14 років. Маєш 14 років. Дев'ять, десять, одинадцять. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Мені 10 років. Я мам 10 років. 13 років. 13 років. Мені 12 років. Я мам 12 років. 11. 11. 12. 12, 13, 14, 14, 1 рік, 2 роки, 10 років. 1 рік, 2 роки, 10 років. 1 рік, 1, 3 роки, 3 роки, 13 років. 13 років. Де будинок номер 11? Где є стовба або дом? Число 11. 1 рік. 1 рік. 2 роки. 2 роки. 12 років. 12 років. Це школа номер 7. Тото є школа. Число 7. Перфектно.